Адвокат Надії Савченко Марк Фейгін заявляє, що хтось намагається блокувати його сайт, де він викладає матеріали судової справи української льотчиці. Резонанс, напевно, викликав оприлюднений допит російською прокуратурою Ігоря Плотницького, очільника терористичної ЛНР. Він розповів абсолютну нісенітницю. Начебто 17 червня 2014 року у бою їм вдалося полонити Надію. Українка на допиті трималася незалежно, розташування українських військ не видала і чомусь Плотницький вирішив відпустити її та інших бранців Зайдару. Тож бойовики нібито відвезли Савченко на безпечну територію в район селища Сєверний і навіть віддали їй мобільний телефон. А після цього Надія, мовляв, вирішила під виглядом біженки потрапити в Росію. Нагадаю, українка стверджує, що саме луганські терористи з мішком на голові перевезли її через кордон Росії і віддали російським спецслужбам.